На таємниця, що саме французи подарували світу численну кількість винаходів. Ми вдячні Франції за вино, за різноманітність сирів, за Коко Шанель, за добрі французькі комедії. Та мало кому відомо, що створенням анімації так само маємо завдячувати французам. Саме 28 жовтня 1892 року у Парижі відбулась презентація першого тоді ще не мультика, а так званого оптичного театру. Чарівник, популяризатор науки і художник, винахідник і неймовірний романтик Еміль Рейно провів демонстрацію дивного для його сучасників видовища – оптичного театру. Місце демонстрації було вибрано їм дуже символічно. Це був кабінет фантастики в залі музею Гревен. Демонстрація носила назву в дусі глибокої народної французької вуличної культури «Пантоміма, що світиться», де нехитрі мальовані картинки скоювали такі ж нехитрі, але абсолютно дивовижні рухи. Вже у 1914 році Уіндзор Маккей створив першого в історії анімаційного героя, наділеного яскравими особистими якостями динозаврика Герті. У 1928-му Уолт Дісней створив найпопулярнішого намальованого персонажа в історії мультиплікації Мікі Мауса. Того ж року вийшов його перший звуковий анімаційний фільм «Пароплавчик Віллі». Вже через 4 роки, в 1932-му, на екрани виходить перший кольоровий анімаційний фільм «Квіти і дерева» того ж Уолта Діснея. А в 1936-му році засновано кіностудію «Союз мультфільм». Перший випущений студією мультик мав назву «В Африці спекотно». Він був чорно-білим, кольорові мультики стали випускати вже з 1937 року. Київська кіностудія перший анімаційний фільм створила в далекому 1927 році. Події 30-х, які пішли слідом за хвилею, Друга світова війна, а потім голод, практично знищили цю галузь мистецтва. До 1959 року на Київській кіностудії було випущено всього кілька десятків мультфільмів. Із 1954 року в столиці України працював «Київнаучфільм» – кіностудія, котра знімала більше 400 науково-популярних художньо-мультиплікаційних та інших фільмів на рік. На цих мультиках виросло не одно покоління українців, тож ми запитали у миколаївців, які мультики вони пам'ятають з дитинства і яку сучасну анімацію переглядають сьогодні. А ви як давно мультфільми смотрели? Давно. А от найлюбіший мультфільм ваш? Ну, погоди. Чому? Так, с детства запомнился. Часто его пересматриваешь? Как показываю, так смотрим. В моей молодости мультфильм «Чебурашка», «Ну погоди», еще перечислять все. «Ну погоди». Ну и старые, наших времен сказки, они правдоподобные. «Потапыч», «Змей Потапыч», «Богатырь», «Лунтик». Да. Лунтик смотрели. Ну, Маша и Медведь. Нормально. И все. Да. Ну так, мы много смотрели, но так, чтобы прям любимых нету. Как называется Кика. Мультик, который ты смотришь? Кика. И кто еще? И Маша. Вот так. А твой любимый мультфильм какой? Фиксики. А почему? Интересный. Интересный. Маша и Медведь. Дюймовочка. Ну, погоди. Хорошие детские мультики. Мне они нравятся. И все. А из современных, наверное, «Русалочка». Ну, мы «Литл Пони» есть. «Литл Пони». Ну, такие лошадки. Это любимый? Угу. А еще? Ну, «Миньоны». Я люблю «Смешарики». Ну, сейчас. А раньше? Раньше это был «Кузя», про «Кузю». Домовенка. И что? А, еще было «Простоквашино» любимые ихние мультики тоже, моих детей. Мультики – хорошее дело, самое доброе, самое замечательное в кино, мне кажется. Потому что это детям.